Я вітаю всіх глядачів в ефірі Першого міського. Проект «Інтерв'ю дня». У студії працює Наталя Болдинська. І поруч зі мною сьогодні людина, яка вже неодноразово була в нас на ефірах. Поспілкуємося і сьогодні також. Гарний привіт співорганізатору фестивалю «Артішок» Анастасія Андрух у нас у гостях. Настя, доброго вечора. «Артішок», я вже збилася з рахунку, який це за ліком вже фестиваль. Ми, кстати, теж вже немножко збились со счетов. Восьмой фестиваль вже. Коли був перший? 3-4 июня 2017 года. Тобто вже 2 роки минуло, так? Ну, уже в 17-м був, 18-й, зараз 19-й получається. Ну, в общем, ми третій год уже працюємо над «Артішоком». Восьмий «Артішок». Ну, це вже серйозно, це вже дійсно традиція. Тобто це не одноразовий якийсь фестиваль. В принципі, от ви люди творчі, ми вже багато спілкувалися про «Артішок». Вам самому ще не набридло займатися «Артішоком»? От немає такого, знаєш, що от, ну, вже проєкт, вже багато чого робили на ньому, це вже навіть не третій, не п'ятий, вже скоро десятий, можливо, буде наступного року. От що, чи немає у вас, як у творчих людей, якої, знаєш, такої вже нуді? Ні, у нас, звісно ж, нету такого. У нас є сложності, тому що от в цьому році у нас було рекордне кількість фестивалів, вот, і є сложності, а що ж нового, які ж учасників. Іноді складається впечатлення, що вже ты не знаешь, чего выжать, потому что ты же хочешь чего-то нового показать, чтоб... потому что многие были отзывы, вот одно и то же, где-то, может быть, да, согласна, потому что очень сложно найти каких-то новых фишек. Мы, конечно, стараемся, но «Артишок» — это вот как прям наше такое, как отдушина, мы сами кайфуем, мы уже без него не можем. Ви знаєте, що як треба робити, лише муки творчості залишилися, бо організаційно, я так розумію, він на одному тим самому місці, там ніяких особливих змін у локації не відбулося. Слава Богу, ні, слава Богу, ні. Ви так якось ще її дооблаштовували чимось? Поки що, ми кожен раз, кожен фестиваль, ми стараємося як-то докупати якісь там сидячі місця, щось там робити, придумувати. Все це, звісно ж, все фінансовий вопрос, звісно, теж, який дуже тяжелий. Хочеться щось еще там даже хочется сделать больше территорию. Многие говорят, сделайте больше места. Хочется, но пока это тяжело. Посмотрим. Вот на следующий год, я думаю, что мы, наверное, план уже какой-то по расширению составим. А який «Артішок» був наймасштабнішим от за вашими підрахунками, за кількістю людей, учасників? Є якась статистика у вас? Да, є статистика. Ми посчитали, що самый масштабний по количеству людей это был фестиваль второй в этом году. Он был, по-моему, то ли в августе, то ли в июле он был. Да, он был в июле. Тема была «Назад в 90-е». Угу. Вот, наверное, просто очень понравилось. Сама тема зачепила. Тема, так, вот людей? Эта вот ностальгия. И вот тогда было самое большое рекордное количество гостей у нас на площадке. Це був перший тематичний «Артішок»? Ні. В прошлом году теж були. Самый первый в этом году. Боже, я уже и не помню, какая же у нас была тема. А, гастромаркет был. Это было, мы расширяли немножко зону фудкорта. Старались с участниками поработать, чтобы что-то, какие-то новиночки были. 90-е был пижамный «Артішок». В прошлом году там «Артішок» все связано с красками. Ну, в общем, мы уже как-то стараемся в тематику идти. Кожный фестиваль робити якось не просто, а и сама вот уже якась дресс-код навіть певний, так, щоб у людей. Да, конечно. А це вимога чи це забажання? Ні, это мы никого не заставляем ничего. Ну, интересно наблюдать, когда вот на 90-х, даже на пижамных вечеринках, когда люди через весь город в маршрутках ехали в пижамах. Это вообще, это очень было классно. На «Артішок». Да. Чи є у вас ті учасники, які з першого фестивалю з вами залишились? Конечно. Да. Їх більшість чи все ж таки меншість? Їх більшість. Да, особенно маркет, это зона с торговлей, какие-то хендмейд вещички, фудкорт, детская локация. Есть вот одни, которые там всегда. На фудкорте уже есть такие участники, которые построили себе прям такой, можно сказать, уже такой прилавок из дерева, оставляют уже холодильники. То есть они уже знают, что они будут с нами все фестивали, чтобы туда-сюда не возить, они уже все у нас там хранят. Який «Артішок» особисто тобі от запам'ятався найбільше і чому, через які причини серед усіх? Мені, мабуть, більше всього запам'ятався самий перший, 3-4 июня 2017 року, коли ми тільки входили, так сказати, вот в цю всю стезю. І, мабуть, 90-е. Да, це прям було, ну, вот, очень атмосферно.
А які були на вечірці саме артішоку 90-х, окрім дрес-коду, які там ще були, от що ви вигадали, щоб занурити людей у ту атмосферу? Там дуже багато всього було. Де брали речі для цього? А це ж там було щось знайти. Звісно, ми збирали по всьому місту, ми давали клич в Інстаграмі. Дуже багато людей нам привозили старі пластинки, касети, магнітофони, телевізори, дуже багато всього, якісь коври. В общем, все, що було зв'язано в 90-х. Плюс дуже важлива музикальна атмосфера. Ми там сиділи по ночам, підбірку цієї музики з 90-х. Ну, в общем, у нас вийшло. І учасники наші теж якісь робили у себе на локаціях фішечки. Хтось був як-то одет, як в 90-х. У кого-то теж якісь атрибути. Хтось там просто там якийсь гараж свій відкрив і говорив: «Ребята, у мене там стільки всього, я там попрошу, родителей привезу». Це ж прям вау-вау-вау. Які страви найнезвичніші були за усі ці 8 артішоків? Ну, перше, що вспливає в голову, це готували артішок. Вот, это была даже наша идея, одно из заведений города, мы очень попросили, потому что на самом деле артишок, это же еще и как бы это цветок, но его вот в разных там странах, у нас он не так распространен, его потребляют в пищу. И с ним его поджаривали на гриле, в кляре, вот это вот такая была фишка, это была на гастромаркете. Смачно, до речі, чи вкусно. Смачний артишок, да, вкусно, що вкусно. Нагадує? Ну, наверное, что-то как кабачок, вот что-то такое, да. Можна порівняти, так? Да, тобто це да. Не смак чогось того, що в нас немає, це десь подібно. Так, где-то как кабачок, вот, да. До наших. Угу, да. Чи була критика фестивалю, а вона, ну, я впевнена, мала бути, тому да. Що коли щось робиш, то обов'язково знайдуться ті, хто критикують, якісь негативні відгуки. Чи прислухаєтеся і що за зауваження були? Очень странно, но последние фестивали критики нет. Я... Там в соцмережах вы читаете відгуки? Их нет, потому что мы после фестиваля собираемся, и мы по хэштегам, по отметкам, а их очень много, иногда даже некогда, не хватает времени их разобрать. Всегда положительные отзывы. Что говорят просто, вот как где-то там с кем-то общаешься, что говорят, мало места, мало сидячих мест, ну это как бы да, потому что вечером, правда. Тут ну, просто зробити нічого фізично уже, поки що не ну, можна. Ну да, вже і територія така, вона вже, не, ну как бы, наверное, вже і не дозволить більше поставити, ну ми все-таки стараємося. Ну взагалі, якщо критика, вона ну, адекватна, то, звісно, ми її стараємося прислушуватися. І робимо ну, как бы, в своїх силах то, що можливо. Чи була критика страв, там, чи, можливо, якоїсь питань там, санітарії, тому що дуже багато їжі? Ні, ні разу. По цьому поводу ні разу взагалі ні. Тому що ми працюємо з учасниками, ми просимо, ми їм говоримо, що, пожалуйста. Звісно, там, от у нас один раз на фестивалі готовили суші, крутили роли, потім учасники поняли, що на наступному фестивалі вони відмовляються, вони залишають, наприклад, тільки лапшу, тому що це сирая риба, і готувати, коли у тебе ну, пиль, ти ж на землі, у тебе під ногами земля, якась пиль, люди, все це антисанітарія, одразу цей продукт був как бы, убраний з фестивалю. А так, по поводу їди, слава Богу, все в порядку. Як вважаєш, у чому секрет такої загальної любові криворіжців до артішоку? Що вам вдалося так от зачепити? Які струни душі? Чи шлунку, можливо, я не знаю. Мені кажеться, що артішок скільки? От вже 2 роки і да. По кілька і більше фестивалів на рік. Да. Ну, мені кажеться, це обща якась атмосфера, тому що ми ж теж чуємо, туди попадаєш і везде якісь уголочки інтересні, якісь фішечки. Ми стараємося в якісь мелочі вкладувати, да, грубо говоря, і ми з нічого можемо взяти якийсь прикольний арт-об'єкт, взяти любую річ, і ми вже її можемо, ми знаємо, куди її применить. И все-таки артишок – это место, где ну, свободно, легко, и ты, тебе безопасно, много друзей. Ну, в общем, как-то это же все совокупность всего, и там приятно. Що б ти додала ще до артішоку? Чого йому, на твою думку, ще не вистачає, щоб, можливо, якось ще його прикрасити більше? Я знаю, більше, мабуть, учасників нових, інтересних. Ну, а вони є взагалі у Кривому Розі? Я маю на увазі вони з'являються, вони з'являються з періодичністю. Я думаю, що от зараз у нас буде фінальний артішок, пройде от цей от холодний період, люди немножко соскучаться, чому-то, де-то, хто-то откуда-то вже повилазить, щось себе де-то попробують, і потім ми вже будемо знаходити нових учасників. Тобто вони, кожен фестиваль, вони к нам прикріпляються, мало, але вони все одно є. І наша задача їх знайти. Я думаю, що в наступному сезоні їх буде ще більше, дай Бог.
так, якщо дивитися по людях, які вас відвідують, якийсь зріз такий зробити, найбільш популярна кухня і страви які зараз, от якого напрямку? Там, знаю, грузинська, японська кухня, можливо, наша традиційна, чи це просто гамбургери? Ну, от, гамбургери... Що розходиться завжди 100%? М'ясо, однозначно, овощі гриль, однозначно. Вообще нет такого. Очень зависит от подхода самой точки на фудкорте. Может разойтись все, что угодно. Главное, как к этому подойти. Тобто маркетинг, да. Він дуже велику роль відіграє. Да. Чи було щось для тебе нове, що ти спробувала вперше на артішоці? Ну, от сам артішок. А так я вже навіть і не припомню, що. Да, кожен раз щось цікаве пробуємо, тому що і часу нема особо попробувати. Ти десь бігаєш, то якісь жарені вареники десь попробуєш, то там якусь, не знаю, там мраморну якусь говядину, хто ще якийсь цікавий салат, хто-то щось зробить. Ну, от якісь фішечки, да, десь... І ще раз давай наголосимо, коли ж саме відбудеться останній цього року артішок, да. Так? Тобто це вже завершальний, заключний на 2019. Да, уже на цих вихідних 21-22 сентября буде фінальний в этом году артішок, і тема його Back to School. Ми возвращаемся в наші школьні роки. Ну, люди ж різного віку, тобто у які саме шкільні роки будемо повертатися? Звісно ж, ми робимо акцент більше молодіжі, ну як, десь від 25 до, ну, мабуть, років 55. Ми це все будемо, у нас і музика, і фотозони, це буде цікаво всім. Що стосується майстер-класів, це буде цікаво і дітям, які навіть от ще зараз в школі, тому що і фотозони десь будуть там якісь тематичні нашого часу, которые сейчас будут фотозоны времени, которые было раньше, какие-то старые карты мира, какие-то там огромные линейки, огромные книги, старые рюкзаки, старые книги у нас там вообще, нам отдали, я не знаю, около 15 ящиков старых книг, и мы из них будем инсталляции разные делать. Будет интересно всем. Вот мы стараемся не только там какие-то 80-е, 90-е, но и это время тоже мы захватим, конечно же. Дресс-код – это школьная форма, или это просто одяг тех частей, коли людина ходила до школи. Это может быть, да, это может быть одежда тех времен. Опять же, мы анонсировали о том, что вы можете просто прийти, достать где-то там ленту, выпуск 1900 какой-то или 2006 и прийти в этой ленте, потому что, ну, это приветствуется. У нас обязательно будут конкурсы на эту тему. Вот, то есть все прям будет связано со школьной тематикой. Старые парты обязательно будут, доски всякие, уроки, классы географии, в общем, маса всього такого. Це, щоб зануритися в атмосферу свого шкільного життя. Да. З котрої години починає працювати? З 10 утра до 10 вечора. Найбільший пік людей взагалі на вечір приходиться? Чи... Где-то з 4 часов дня. Вот самое большое количество людей, да. Ну, я думаю, що і цей артішок вдасться не менше, ніж попередній. І ще в нас є трішечки часу, хочеться поговорити про проєкт, який стартував вперше цього літа, це «Зелений квадрат» парку імені Мершавцева. Кілька слів про цей проєкт, чи вдалося вам втілити те, що ви хотіли, тому що вже проєкт закривається на цей рік, знову ж таки, він для теплої пори року. Розкажи, які ваші... Вражение от того, что удалось сделать? Вообще впечатления очень такие сильные, потому что мы проработали только 2 месяца, мы поздно немножко открылись, ну, грубо говоря, как нам площадку выделили, так мы уже как бы там время рассчитывали для открытия. Думали мы на самом деле одно, мы очень сильно хотели, мы смотрели на проект на самом деле, который в Одессе есть, называется «Зеленый театр». Вот. Но мы не учли одной вещи, что Кривой Рог не Одесса. Очень хочется, чтобы Кривой Рог был как Киев, как Одесса, как Львов. Мы всячески пытаемся. Очень мало людей знает про этот проект. Только 2 месяца ему. Вот. То, что была там атмосфера, это да. Кино под открытым небом. Эти все мультфильмы, эти все мастер-классы какие-то невероятные. Там и спикеры, и йоги, и чего у нас только не было. Потому что площадка работала со среды по воскресенье. И постоянно там были какие-то активности. Очень много всего. Вот, скажем так, в эту пятницу проект закрывается, и у нас есть холодный период, чтобы прям вот расписать, то есть провести работу над ошибками. Проанализовать. Да, и очень классно, что у нас были эти 2 месяца. Теперь мы понимаем, что надо делать, чтобы проект был супер успешным. Вот так.
Тобто це такий вже анонс на майбутнє, да. На майбутню весну. Да, да, весною, да. Где-то, я думаю, в апрелі, дай Бог, от ми відкриємо. Стартуєте знову. Да. Що плануєте робити у міжсезоння, коли не буде ні артішоку, ні званого потрату? Uh-huh. Що творчі простіри громадська організація робить зимою? Що ми робимо зимою? Ми обычно організовуємо якісь мероприятия під Новий год. Може бути, навіть зробимо ярмарку, посмотрим. Це складно в нашому місті, тому що погодні умови, якщо б у нас была такая зима, прям снежная, вот, то было бы, конечно, идеально. Посмотрим, есть планы на ярмарку, и мы, конечно же, работаем с нашими ГОКами, мы делаем для них всяческие мероприятия, и квесты для команд, и вот, вот такое мы делаем. То есть, и занимаемся, конечно же, мы собираемся раз в неделю командой и планируем наше будущее, потому что это нужно делать заранее. Я дякую за спілкування. Тож, друзі, не прогавте останній артішок 2019, останній вже цієї осені, цього, в принципі, цього року, цими вихідними на тому ж самому місці, так, в районі автовокзалу. Вся інформація знаходиться у соцмережах, дуже легко її знайти. Обов'язково відвідати цей цікавий захід. Сьогодні в нас у гостях була співорганізатор фестивалю «Артішок» Анастасія Андрух. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі.